На календарі 28 грудня, а на рядах із продуктами харчування центрального ринку Покровська майже немає покупців. До того ж, як продавці і прогнозували, ціни напередодні свята поповзли вгору, особливо на овочі та фрукти. Ціни немножко піднялися, ну, тому що Новий рік ціни піднімають. Товару взагалі немає, їли-їли привозять. То, що є, то і продаємо. Що найбільше здорожчало? Найбільше здорожчало мандарини, хурма, гранати. На скільки? Ну, десь на 20-30 гривень. Перець, бачу, так. Перець підняли ціну теж на 20 гривень. А так у нас все так нормально. Огірки, помідори. Банани. Да. Банани от на десятку підняли ціну. Ну, тому що ми не винуваті. Якщо там піднімають, то і тут піднімається. Цінові рекорди б'ють гриби. Вони здорожчали аж на 40 гривень. І тепер за кілограм печериць треба віддати 120 гривень. Якщо хочеться екзотики, то на ядках вистачає кавунів, динь та ананасів. Усе по 150 гривень за кілограм. Знайшли продавці і червону ікру українського виробництва. Ікра все-таки появилась в этом году красна, немножко дороже, чем в том. Розфасовка вся йде українська, спецфасол, ну, є в достатньому кількості. Крабові палочки теж ціни тримаємо. А ось від червоної риби доведеться все ж таки відмовитися. І не через її відсутність, а надвисоку ціну. Якщо була на 250-300, то зараз 500-600, і в залежності від риби. А все остальное тримається нормально. А ось ціни на м'ясо залишилися на старому рівні. Продавці кажуть, куди їх підіймати, покупців і так бракує. 180-200 гривень м'яса. Є покупці, йдуть люди? Мало, ви ж бачите, немає. Ось один прийшов оптовий клієнт, тільки і все, більше немає клієнтів. Вдвічі здорожчали лише інгредієнти для холодцю. За ножку замість 70 гривень просять від 120. З птиці лише перепілки виросли в ціні. Самая дорогая сейчас перепелка, а так цена осталась на уток, на кролей та же. Что скидки? Кролик 200, утка 200. Що ще? Перепілка 350. А ось яйця в ціні не змінилися, коштують, як і два тижні тому. Так, ціни залишилися на тому самому рівні, як і були, не подорожчали. І будемо мати надію, що вони так і залишаться. Чи повернуться ціни до передсвяткових, покаже час. Але до 7 січня ніхто їх знижувати точно не буде.